Hola a todos, bienvenida, hello, доброго вечора. Ми дуже раді вітати вас тут, і ми впевнені, що тут з нами багато українців, хто прийшов нас підтримати. Я бачу український флаг, Ukrainian flag is here and it's amazing. Thank you so much. We are also very thankful for organizers of the festival. I'm very thankful for girls who agreed to play with me, who were inspired of this program, of this amazing concert. And I hope that you will enjoy this concert because we dedicate it for our country, for our people, and for our musicians and for culture. Thank you.
The next piece, what we wanna play, calls Melody, and the composer is Ukrainian. He died like several years ago, not so much, couple of years ago. So we decided to include, of course, Ukrainian composer in our program. I hope you will enjoy it.
Muchas gracias. We are very happy for having this audience. So we really didn't expect so much people. It's our first solo concert like this, and we hope not the last one. And we hope to see you again, maybe in TUI again, and maybe in other cities in Spain. So we were really glad to see you and happy to play for you. Thank you so much. Наші враження після концерту неймовірні. Це не можна передати словами, тому що ми такого навіть не очікували, коли ми організовували це все і коли ми готувалися до цього концерту. Ми не очікували такої віддачі, ми навіть не очікували, що прийде стільки українців і людей з різних країн, що прийдуть підтримати нас та нашу країну та нашу ідею грати заради нашої країни, заради наших людей та висвітлювати українську культуру. Ми дуже задоволені концертом, і я вважаю, що дівчата також. Велика честь грати в такому старовинному місці. Атмосфера допомагає, публіка феноменальна. Дуже вдячна. Дуже вдячна, дуже емоційна. Грати було одне задоволення. І для нас це був чудовий досвід, оскільки це ми вперше самі готували цілий концерт, граючи на публіку, на велику публіку. І ми до кожного кроку підходили з усвідомленням, для чого ми це граємо, що ми хочемо почути. І головне це було, що ми це виконуємо для людей, то щоб показати, що Україна жива і буде продовжувати жити через культуру, через людей, через українців. Так, дуже дякуємо за те, що відвідали наш концерт. І ми сподіваємося, що ми будемо продовжувати. Ми впевнені, що ми будемо продовжувати нашу творчу діяльність. І ми сподіваємося побачити вас ще на наших концертах. Дякую. Дуже дякуємо.